І ще трохи важливої інформації. Готуємося до погіршення погоди. На вихідні у більшості областей йтиме дощ та подекуди сніг. Дощитиме завтра по всій території України, окрім східних та південних регіонів, а в неділю у багатьох областях таки сніжитиме, зокрема в столиці. Проте, якщо вірити синоптикам, таке похолодання триватиме недовго. У середині грудня прогнозують так зване зимове бабине літо. Такі погодні коливання будуть приблизно до січня.